Я згадую пропозицію пана Юрія Насалика про те, що для обґрунтованого тарифу потрібно скласти робочу групу, куди запросити і парламентарів, для того, щоб розібралися зрештою з ціною на газ, зі всім. І скільки в нас власного видобутку, куди ділися, до речі, з попередніх 3 мільярди, це ще з доповіді і аудиту Держфінінспекції Гордієнка, пригадуєте, так? Газу власного видобутку, який випарувався і досі не можуть його знайти. Правильно ви згадали про «Нафтогаз Україна», яка, до речі, і фігурує там складова, і тепер просто це перекладають на плечі населення по збитках цього «Нафтогазу України», які ми знаємо, що там робилося. Чи можна зробити нарешті те, чого не робили ніколи в цій країні з 98 чи 99 року? Зробити публічний аудит «Нафтогазу України» і розібратися, почекайте, Ігор, почекай, будь ласка, і розібратися нарешті, так, що, коли, хто, скільки, за якими схемами виводить звідти гроші, так, скільки врешті-решт, який є тягар, і чи взагалі нам потрібна ця структура, яка, перше, не видобуває, не транспортує газ, так, яка тільки перекладає листочки, але вартість от тих 6800, так, майже половина грошей йде на цю структуру, на покриття тих збитків, які були і перекладені на населення.